Двобіюліс і білоселепи почів сьогодні не увійшов до зведень правоохоронців. Про сутичку між племенами слов'ян та пришельцями-варягами всі були попереджені заздалегідь. Минулося без жертв і без крові, як завжди, кажуть учасники битви. Дехто з них історичними реконструкціями займається вже 10 років. Їздимо на різні фестивалі, тобто це Польща, Росія, Білорусію. Наскільки це популярно? Ну, зараз це вже стає набагато популярніше. У звичайному житті у них сучасні професії – телережисер, вчитель і лікар. І звичайні імена, а у цьому ж за 10 років до нинішнього їх кличуть Свят, Інгвар, Рагнар та Хельгард. Автори ідеї відтворення дитинця Древнього Києва 5-13 століть хочуть зробити не тільки макет старовинного міста, не тільки відтворити його архітектуру, а й передати побут і дух старовинного міста. Для тих, хто живе в ньому, для майбутніх мешканців, ремісників, ковалів і навіть воїнів, це не така проста задача навіть побутова. Наприклад, оце вбрання воїна має вагу до 12 кілограмів. Олександр каже, реконструкція поступово стала більшою частиною його життя, а давнє ремесло коваля – улюбленою професією. Я займаюся цим, бо це дань нашим предкам, тобто повага до них, ну, не треба забувати наших традицій. У стародавньому Києві була місцевість, яку звали Бабин Торжок. На ньому щось продавали або міняли. Ось тут, у парку Київська Русь, також є Бабин Торжок. Ну, як бачите, це такі застібки, гудзики, різні корисні предмети, які ми самі виробляємо або міняємо. Парк «Київська Русь» тільки починається. До Євро-2012 хочуть завершити першу чергу, щоб футбольні вболівальники побачили, як жили русичі. Володимир Янченко стверджує, місце для парку поблизу села Купачів вибрали не випадково. З гелікоптера воно майже точна копія обрисів стародавнього дитинця. Аналогів немає у світі. Суть проекту – це відтворення давнього Києва, дитинця, у розмірі один до одного. Давайте уявимо, що ми полетіли на машині часу у 10 століття. У 2009-му виповнюється 1270 років, як вперше в літописі було вжито назву «Русь». А вже за 350 років Київ стало містом з населенням у 50 тисяч. У тогочасних Лондоні та Парижі, кажуть історики, мешкало вдвічі менше. Парк «Київська Русь», коли його завершать, матиме ось такий вигляд. Тут можна буде пожити у побуті стародавніх часів і пройти майстер-клас з ремесел. Гарне свято обіцяють показати вже на нинішній День Незалежності. Ольга Скотникова, Володимир Сетюк, Перший національний, Київська область.